Слава Україні! Триває 196-та доба героїчного протистояння української нації російському воєнному вторгненню. Противник продовжує зосереджувати зусилля на встановленні повного контролю над територією Донецької області, утриманні захоплених районів Херсонської, частини Харківської, Запорізької та Миколаївської областей. Постійно веде повітряну розвідку БПЛА, продовжує вживати заходів щодо покращення логістичного забезпечення своїх військ. Протягом поточної доби ворог завдав понад 8 ракетних та 10 авіаційних ударів по об'єктах на території України. Зокрема, постраждала інфраструктура в районах населених пунктів Харків, Циркуни, Великі Проходи, Слов'янськ, Сіверськ, Краматорськ, Богоявленка, Костянтинівка, Дорожнянка, Ольгівське, Білогірка, Костромка, Сухий Ставок, Безіменне, Андріївка та Біла Криниця. На Волинському та Поліському напрямках обстановка без змін. Визначені підрозділи Збройних сил Республіки Білорусь продовжують виконувати завдання в прикордонних з Україною районах. Зберігається загроза завдання ракетних та авіаційних ударів по території України з повітряного простору та території Республіки Білорусь. На інших напрямках противник продовжував вогневе ураження військових та цивільних об'єктів, а саме на Сіверському напрямку з мінометів та реактивної артилерії в районах населених пунктів Блешня, Гай, Сеньківка Чернігівської області та Манухівка, Юр'єве, Миколаївка, Ходине, Порохонь, Вовківка, Запсілля, Стукалівка та Нововасилівка Сумської області. На Харківському напрямку зі ствольної та реактивної артилерії у районах Дуванки, Соснівки, Чорноглазівки, Миронівки, Костянтинівки, Удів, Руської Лозової, Питомника, Черкаської Лозової, Черкаських Тишків, Руських Тишків, Базаліївки, Старого Салтова, Костянтинівки та Перемоги. На Слов'янському напрямку зі ствольної та реактивної артилерії у районах населених пунктів Слов'янськ, Долина, Краснопілля, Мазанівка, Велика Комишуваха, Дмитрівка, Брашківка, Сулегівка та Вірнопілля. На Краматорському напрямку зафіксовано обстріли біля Тетянівки, Кривої Луки, Озерного, Званівки, Спірного, Іванодарівки, Верхньокам'янського, Веселого та Григорівки. На Бахмутському напрямку із мінометів ствольної та реактивної артилерії в районах населених пунктів Нью-Йорк, Торецьк, Юрівка, Олександропіль, Зайцеве, Весела Долина, Опитне, Миколаївка Друга, Майорськ, Одрадівка, Соледар, Бахмутське, Бахмут, Яковлівка, Білогорівка, Виїмка та Роздолівка. На Авдіївському напрямку неподалік Авдіївки, Опитного, Орлівки, Водяного, Тоненького та Первомайського. На Новопавлівському напрямку з артилерії різних типів у районах населених пунктів Красногорівка, Мар'їнка, Новомихайлівка, Парасковіївка, Георгіївка, Микільське, Вугледар, Володимирівка, Причистівка, Золота Нива, Єгорівка, Петрівка, Солодке, Шевченко, Велика Новосілка, Новомайорське, Павлівка та Времівка. На Запорізькому напрямку з артилерії в районах населених пунктів Новоандріївка, Малі Щербаки, Мала Токмачка, Щербаки, Нестерянка, Новоданилівка, Залізничне, Дорожнянка, Червоне, Полтавка, Малинівка, Ольгівське, Білогір'я, Новопіль, Времівка, Вільне Поле та Шевченко. На Південнобузькому напрямку противник здійснював обстріл із ствольної та реактивної артилерії вздовж лінії зіткнення. Крім того, обстрілів ворожої артилерії зазнали населені пункти Веселий Кут, Таврійське, Любомирівка, Олександрівка, Степова Долина, Благодатне, Луч, Дніпровське, Лупареве, Шевченкове, Мирне, Новогригорівка, Киселівка, Велике Артакове, Біла Криниця, Тернівка, Сухий Ставок, Ольгине, Миролюбівка, Любимівка, Петрівка, Велика Костромка та Іванівка. Російські окупаційні війська продовжують порушувати усі норми міжнародного гуманітарного права. Так, у Куп'янську Харківської області загарбники незаконно утримують близько 40 осіб місцевих громадян у місцевому відділку поліції. З приватного сектору населеного пункту Козацьке Херсонської області примусово виселяють місцевих жителів. Знову фіксуються випадки розміщення озброєння та військової техніки в подвір'ях навчальних закладів. Війська противника продовжують зазнавати втрат. В Херсонській області
поблизу Голої пристані лише минулої доби в результаті вогневого ураження втрати противника склали близько 70 осіб. Більше половини з них – вбитими. Поблизу населеного пункту Таврійськ знищено дві самохідні артилерійські установки «Акація». Ще дві – пошкоджено. Втрати живої сили уточнюються. Також стало відомо, що один з артилерійських дивізіонів противника, що діє на Херсонському напрямку, втратив до 60% особового складу та техніки і вважається небоєздатним. Через ускладнення логістики у підрозділах ворога нестача палива та боєприпасів. Підрозділи Сил оборони продовжують утримувати займані позиції та не допускають просування ворога по території України. Вдалося успішно відбити атаки російських окупантів в районах населених пунктів Питомник, Руські Тишки, Григорівка, Зайцеве, Майорськ, Миколаївка Друга, Соледар, Бахмутське, Бахмут, Долина та Опитне. Протягом доби для підтримки дій наземних угруповань авіація Сил оборони здійснила понад 14 ударів по опорних пунктах та місцях зосередження живої сили і техніки противника. Підрозділи протиповітряної оборони наших військ на різних напрямках знищили два літаки Су-25, один гелікоптер К-52 та два БПЛА. Ракетні війська та артилерія наших наземних угруповань продовжують виконувати завдання з контрбатарейної боротьби, порушення системи управління та логістичного забезпечення, вогневого ураження живої сили і бойової техніки противника. Разом переможемо! Слава Україні!